Вишивка – один із найпоширеніших видів ручної праці українських жінок і, зокрема, дівчат. Громадська організація «21 покоління» вирішила втілити в життя проект під назвою «Наш оберіг», який передбачає створення ляльок-мотанок, які можуть служити оберегом. Два роки поспіль організація «21 покоління» проводить День української вишивки у Житомирі. Все це проводиться з метою привити містянам, особливо молоді, любов до української вишивки та української культури. 1 жовтня була відкрита школа вишивки, керівником якої є Наталія Миколюк. За результатами нашої діяльності будемо проводити виставки. Перша виставка – міні-виставка на День вишиванки в цьому році. Ми будемо представляти наші роботи. Ну, я вам скажу, що на сьогоднішній день я дуже вражена результатами. Дійсно, у людей є велике бажання створювати власними руками. І дійсно якісні речі. Дню міста буде присвячена виставка, на якій будуть представлені вишиванки, зроблені руками учнів. Зараз школа налічує 78 учнів різних вікових категорій. Вікторія Хлань, Леонід Предаченко, телеканал СК1.